Божої милості, близькі до свого закінчення. Ми не знаємо коли, але скоро настануть жнива. У небесній країні чекають підхоплення вибранців, що прославилось тіло, якому Христос – голова. По планеті усій Дух Святий незбагненною силою перемінить у мить те, що досі ще тлі не було. Навіть стріли уже не тримаються більше могилою, де розтяжним не буде найдальше містечко й село. До тих пір не було і не буде подібного видива. Заберуться від зла ті, що світ їх вважав за сміття. І остання сльозинка впаде зітхами щасливим у обіймах Ісуса, присутності Бога Отця. Буде їжею і мана та, що для них зберігається, і на дереві хліб розтягатиме завжди раю, і нові імена їх запишуть на білому камені, що носитиме кожен, як пропуск у небесну сім'ю. По небесному білі їм будуть одежі одягнені, і Господь подарує усім їм досвітню зорю. Як прийняв від Отця, так і їм владу дасть над поганими, щоби все світ увесь покорити одному царю. Ймені їхні ніколи із книги життя вже не змиються, перед Батьком Ісус визнаватиме їх імена. Ім'я Бога на них, ім'я нового міста напишеться. Вони будуть стовпами, що Божі підтримують храм. Їм не буде грозити смерть друга довічним ушкодженням. Сам Ісус увінчає усіх їх кінцями життя. Дано буде їм сісти всім на престолі Господньому, як і дано йому сісти теж на престолі Отця. Хто ж вони? Ті, що приймуть усі ці обітниці, що робити всім нам, щоби теж увійти їх число. Їх писання усіх називає однаковим іменем. Переможці, які перемогу здобули над злом. Переможці, які працювали для імені Господнього, ненавиділи чинити всіх тих, що ненавиділи, не терпіли лихих, виявляли фальшивих апостолів і у першій любові дійшли до небесних сторін. Що убогі були і терпіли зневагу стражданнями, перейшли крізь біду, дехто кинений був до в'язниці, але перемогли, переплавлені випробуваннями, були вірні до смерті, та злу не вклонилися ниць. Переможці, які від імені Христа не зрікалися і у злому часі не відкинулись віри Його. Позбувалися тих, що наук Валаама навчались і в спокусу старалися вести Господній народ. Що проходили шлях світлої віри, любві, терпеливості. І останні їх вчинки значніші за перші були. І що не пропускали в науках пророків фальшивості. Те, що мали, тримали, аж поки до неба дійшли. Переможці, які навіть там, де всі були мертвими, пильнували себе і своїх не бруднили одеж, мали силу малу, та їм двері не були заперті. Зберегли його слово від горя, зберіг їх теж. Що Вітця берегли, щоб не був у них вкрадений ворогом, що багаті нетлінним Господнім багатством були, що гарячі були бути теплими, було їм соромно. І відкритих серця сам Ісус їх рече людини. Може, кожен із нас через все це в житті не проходить, але всюди щодня ми на вістрі ворожих атак. Нам належить боротись, щоб були бої з перемогами, бо й за трійні вінці не змагаються люди буття. Віто Божої милості близько до свого закінчення. Ми не знаємо коли, але прихід Господній гряде, а ми є переможці, щоб всі спадкувати обітниці, адже лише переможець присутність Господній.
Господні війде.